Ці милі, пухнасті, неймовірно яскраві та цікаві створіння можуть підкорити серця будь-кого, а особливо дітей. Їх лагідні, добрі та розумні оченята не залишать байдужими нікого. А це те місце, де ви знайдете не тільки приємні та позитивні емоції, а й нових друзів, до яких схочете повертатися знову і знову. Не вірите? Тоді вам до однієї з найбільших виставок екзотичних тварин в Україні – «Джунглі парк». Одна із найбільших частних колекцій живих екзотичних животних. Зверушки домашні, дуже люблять внимання. У «Джунглі парку» вас зустрінуть понад 150 екзотичних тварин з усього тропічного поясу. Ви зможете побачити анаконду, нільського крокодила, найбільших папуг у світі півтораметрових ара, найважчих какаду, лемурів, карликових мав. А головне, що поспілкуватися із тваринами можна не тільки через клітку. А ми здесь перший раз, нам дуже понравилось. Прийшли б ще сюди. Звірі дуже такі різнообразні, багато їх. Мы таких еще не видели ни в каком зоопарке. Ой, тут так клево, но вы пока только нашли. Посмотрите, тут звери двигаются к лампочке. Разве? Да, только что двигалась Клара, разговаривает смешно, еще вот так вот делает. Ха-ха-ха-ха-ха. Радісність, позитивні емоції, щасливі посмішки дітей та друзів – усе це вам подарують милі та пухнасті друзі з виставки екзотичних тварин «Джунглі парк», що відкрилася у торговельно-розважальному центрі «Метрополіс» на Оболоні.